Спеціальну школу-інтернат у Печеніжині відвідав уповноважений президента з прав дитини Юрій Павленко. В навчальному закладі гість із Києва оглянув майстерні та класи. Побував високопосадовець у спальному корпусі та познайомився із побутом вихованців закладу. Колишній міністр зазначив, що печеніжинський інтернат – найкраща установа такого типу в Україні. Разом із чиновником у селищі побували і наші журналісти. Знайомство із навчальним закладом уповноваженого президента з прав дітей розпочалося із гуртожитку, де мешкають вихованці школи-інтернату. Юрій Павленко побував в ігрових відпочинкових кімнатах. А шестеро дівчат запросили чиновника до себе в гості. Вони розповіли про свій побут, навчання та практичні заняття. А ще познайомили гостя з Києва із майстернями, де дівчатка отримують потрібну їм у майбутньому професію. Пан Юрій зазначив, що спілкування із школярками вразило його і всіх, хто супроводжував уповноваженого. Мені спілкування з вихованцем дало це враження. Враження, що випускники цього закладу, вони максимально підготовлені до дорослого життя. Вони мають і знають, чим виходять в дорослий світ. І саме головне, вони мають куди повернутися в разі будь-якої небезпеки, яка з ними станеться в дорослому житті. Тобто це для них домівка. І тут вони набралися, навчилися головним навикам для дорослого життя. На жаль, в масштабах країни це особливий випадок, але це не є нормою. Юрій Павленко оглянув також виставку робіт вихованців школи-інтернату. Учениці продемонстрували свої вироби – піжами, сукні, спідниці. Одна із кращих, Інна Савчук, навіть спробувала навчити високопосадовця килимарству. Опісля для гостя з Києва продемонстрували презентаційний фільм про заклад. До речі, уповноважений президента з прав дітей зазначив, що печеніжинська школа – найкраща у своїй галузі в Україні. І він докладе усіх зусиль, щоб їхній досвід був впроваджений по всій державі. Основне завдання – перевірити, наскільки в Івано-Франківській області виконується Конвенція ООН про права дитини, національне законодавство, наскільки виконуються обласною, державною, районними адміністраціями укази і доручення президента України щодо захисту прав дитини. Тому ключовий момент перебування – це участь в колегії обласної державної адміністрації, де буде звіт обласної адміністрації щодо оздоровлення дітей в цьому році і план підготовки оздоровчої кампанії на наступний рік, а також звіт щодо дотримання прав дитини в області, в першу чергу дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Що стосується печеніжинської школи, вона є найкращою в Україні. І я думаю, якби кожна школа, яка працювала з такою специфічними, якби кожна школа, яка працює з такими особливими дітьми, мала подібну програму, то я думаю, що і питання реформування інтернатних закладів, воно стояло би дещо по-іншому. На жаль, це унікальний випадок, але це не норма сьогодні для України. Тому я переконаний, що спільно з керівництвом, керівником, спільно з викладачами, ми запропонуємо програму для держави, як треба діяти, як цей досвід перенести на всю Україну з однієї сторони, а з іншої сторони, як найбільш ефективно і в інтересах дітей провести реформи інтернатних закладів. На пам'ять про перебування у Печеніжині Юрію Павленку вручили роботу однієї із випускниць школи. Отримав столичний чиновник і ознайомлювальні матеріали про Коломийщину від місцевої влади. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Грицак. Програма «Події НТК».